Крістальдо. Шанс оформити дубль, і він скористався цією нагодою. 3-0. Ну, наверное, Крістальдо робить рахунок 3-0. Наверное, Клод Тайсон відкидає м'яч, і удар, і гол. Не зумів врятувати команду Рустам Худжама. Ось іще раз. Цей забитий м'яч. Ав'єр. І з лівої непоганий пас, удар з льоту. Чудово. Це маст. Чого? Безумовно. Зрозуміло, що робив Богатінов в цій ситуації. Ну і де були центральні захисники? Крістальдо дуже легко от вийшов на цю передачу. Дуже легко він вийшов на цю передачу. Пішла зв'язка, Тайсон, простріл! Крістальдо! 2-1! Ну що виймає Джонатан Крістальдо? Добрий вечір! Ну і Тайсон, його повернення! Дійсно, то Тайсон здійснив диво. Я вам скажу, друзі, чи не вперше від... Знаєте, Марлос, здавалося, ну що робить Марлос? Можна було пробувати ще під себе, тільки лівою ногою, ми зручно. Занадто точною була передача від Марлоса, щоб Крістальдо її змарнував. 3-0. От, Володимир, це те питання, у якраз центральної лінії. Шав'єр треба дивитись. Передача від Тайсона. Тут три футболісти у жовтих футболках опинилися.